În ultimul mesaj video postat pe rețelele sociale, Zelenski a spus că Rusia a făcut pe 24 februarie același lucru pe care l-au făcut naziștii pe 22 iunie. Declarația liderului de la Kiev a venit la comemorarea invaziei naziste din cel de-al doilea război mondial. Сьогодні 22 червня, день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни тієї війни, війни, яка назавжди мала залишитись в історії 20-го століття і ніколи не мала повторитись, але повторюється. Сьогодні немає дефіциту слів про те, що Росія зробила 24 лютого, лютого, теж саме що нацисти, 22 червня. Зеленський spus că eliberarea царі і obținerea вікторії є obiectivul național la care trebuie lucrat în fiecare zi, nu doar de către autorități, ci de fiecare cetățean în parte. Тоді, між ранком вторгнення і поразкою агресора минуло 1418 днів. Ми ж маємо звільнити нашу землю і прийти до перемоги, але швидше. Значно швидше.